Суд обрав двом підозрюваним у нічній стрільбі, в якій поранили чоловіка, запобіжний захід. Подвійні рахунки за комунальні послуги. Кому саме платити миколаївцям? В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії «Ліва» сьогодні працює Ганя Голубова. Мої вітання. Суд обрав двом підозрюваним у нічній стрільбі, в якій поранили чоловіка, запобіжний захід. Їх утримуватимуть під варти з можливістю вийти з СІЗО під застави 70 480 і 61 670 гривень. Нагадаємо, з 8 на 9 жовтня вночі у дворі багатоповерхівки на проспекті Миру, 58, пролунали постріли. Коли поліція прибула туди, на місці події залишився 30-річний травмований і 35-річний учасник конфлікту, у якого при собі був травматичний пістолет «Форт» з порожнім магазином. Його затримали, а пораненого чоловіка госпіталізували. Очевидці назвали поліцейським марку автомобіля, на якому зникли інші учасники конфлікту. Патрульні наздогнали «Жигуль» в районі зоопарку. У салоні знаходився тільки водій. У машині знайшли два пістолети і помпову рушницю, а також арматуру. Водія доставили у відділення поліції. Жителі Миколаєва отримали подвійні рахунки за комунальні послуги від ЖКП «Південь» та керуючої компанії «Місто для людей». Як це сталося, дізнавались наші журналісти. Галина Самбурська – пенсіонерка. Мешкає за адресою вулиця Будівельників, 18. Розповідає, два дні тому отримала рахунок за комунальні послуги від двох обслуговуючих підприємств. І тепер не знає, куди сплачувати гроші. Я пенсіонерка, я отримую всього полтора. Я пенсіонерка. Я отримую всього 1500 пенсії. Мені дуже важко, зростають ціни на комунальні послуги. Ось я дивлюсь, ЖЕКу я платила 69 гривень. І ось дивлюсь, у міста для людей 133. Для мене це 70 гривень, розумієте? Я була приголомшена і не знала, куди і що. Жителі будинку обурені. Нас готові зняти останню рубашку. Чіполіна і тот мальчик виглядає з нами. Що це таке? А як ви прожити пенсіонером? На такому любі, маленький, так? Да? Да. Лікарство сумасшедше, да. Комунальний ростут. Що нам робити? Така ж ситуація склалася і у жителів будинку «Південне 33А», але там мешканці вирішили поки що не сплачувати жодний рахунок. До проведення перерахунку, звіряння наданих послуг, от компанії «Місто для людей» або від компанії «ЖЕК Південь», не платити за вересень місяць, тому що невідомо, які послуги надані. Ми плануємо робити, переходити на ОСББ. Фактично ми вже перейшли на ОСББ. 20 вересня ми зареєструвалися. Телефоном ми зв'язалися з керівництвом компанії «Місто для людей». Там кажуть, платити треба їм. Тому що ми виставили за фактичне виконання роботи між нашою компанією та «Обленерго» та «Центрліфт». Підписані угоди з 1 вересня 2018 року. Вже рахунок від «Обленерго» ми отримали. Також рахунки за виконання роботи від «Центрліфта». Далі за коментарями наша знімальна група вирушила до ЖКП «Південь». Отримати коментар від керівництва ЖКП «Південь» нам не вдалося. Тут зачинено. Заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець пояснив, як діяти людям у такій ситуації. Я не хочу зараз склоняти. Я не хочу нікого схиляти, куди платити Півдню або місту для людей. Єдине, що хочу зауважити, що з 1 вересня у міста для людей укладені угоди з Обленерго та ліфтовими компаніями на оплату їх послуг. Тобто, якщо люди не сплатять за вересень місту для людей, то є ймовірність, що вони не зможуть розрахуватись ні з Обленерго, ні з Миколаївліфтом. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І я передаю слово ведучим ранкової програми «Новий день», тож не перемикайтесь. Ну, а ми зустрінемось о 8:30, залишайтесь з нами.